Ім'я немовляти, про народження якого сповістила різдвяна зірка, знає кожна дитина. Поділитись гарною новиною, прославити Сина Божого та побажати іншим щедрого та доброго року. Ось для чого люди ходять колядувати. Чудово це знають і маленькі учасники фестивалю різдвяних колядок та вертепів. Діти залюбки вбираються в сценічні костюми та відразу входять в образ. Айбушуся любить, як я співаю, як діти стоять. Та мені сама любить, як глядачі плескають. Мені цей конкурс подобається, тому що на свято Різдво всі колядують, і ми теж можемо тут розкрити, ну, щедувати. Я даю побажання, щоб не було мишей у хижі. Угу. А що ти бажаєш всім-всім українцям, закарпатцям? Я бажаю, щоб на Україні був мир. Цього року учасники вразили глядачів оригінальними декораціями та колядками під акомпанемент народних інструментів. Цього року вперше я задала народні інструменти, які були дійсно у нас у Буштині. У нас у Буштині проходили колядки. І дійсно у нас все проходило під бубен і акордеон. І це ми цього року взяли для наших діток. Це було нове, яке ми перший рік запровадили. Традиційно в актовій залі Буштинської школи виступали як вихованці ДНЗ, так і учні шкіл, сіл та селищ Тереблянської долини. Без подарунків не залишився жоден учасник. Свято різдвяної коляди відбулось традиційно за ініціативи народного депутата Василя Петьовки. А вперше проводиться фестиваль, тому що до цього року проводився конкурс. У конкурсі були перші, другі, треті місця, а у фестиваль всі за участь отримують солодкі подарунки діточки і заклади отримують цінні подарунки. Участь у такому святі різдвяної коляди для дітей – подія незабутня, кажуть педагоги. Вони старанно вчать ролі та тішаться можливості себе проявити. Діти дуже з радістю беруть участь у виступі, навчаються традиціям українського народу. Я дуже рада, що є такий фестиваль, коли діти ознайомлюються із традиціями святкування Різдва. Це об'єднує родину, об'єднує людей. Це дає поштовх знайти таланти, єднає душі, серця. І наші діти теж дуже старанно готувалися до цього, вони дуже працювали над тим. Учасники фестивалю подарували присутнім багато колядок з побажаннями гарного та щедрого року. Натомість отримали щирі оплески від глядачів. Ну і, звісно, натхнення для участі у фестивалі колядок уже наступного року.